Мешканці цієї багатоповерхівки на бульварі Слави вже давно воюють з сусідами, які живуть на першому поверсі. Кажуть, раніше ті комуналку місяцями не сплачували. Тепер заходилися ремонтувати квартиру. І це перепланування, говорить очільниця ОСББ, дуже хвилює усіх жильців. Ми услышав шум, который не присущий при проведении ремонта, обратились туда, то есть попали в эти помещения с представителями объединения и увидели, что затронуты несущие конструкции дома. То есть они делают проемы. Мы попросили у них предоставить документы, никакой документации нам предоставлено не было. Люди розповідають, вони неодноразово викликали правоохоронців, щоб вплинути на недобросовісних сусідів. Однак в поліції розводять руками. Кажуть, в цьому питанні вони допомогти не можуть. Смотрите, несущие конструкции дома – это спильно совместно майно будинку. Хорошо. Делают, производят ремонты на первом этаже. Вдруг в случае чего там, то, что они некомпетентны, есть ли у них лицензия на проведение этих работ. Понимаете, что имущество и жизни этих людей будут, ну, то есть, зависят, то есть, от вот этих непонятно каких людей, которые не открывают. И что нам делать? Каким образом нам делать? Люди обурені, говорять вони, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тому для проведення масштабних та гучних перебудов потрібні не лише дозволи відповідних служб, а й згода усіх мешканців. Однак сусіди з першого поверху правила ігнорують. Вони можуть їх робити після того, як вони вже предоставлять нам документацію. Ліцензіровану, да, согласованою там, з архітектурними якими-то бюро і все остальне. Вот. И они ничего не предоставили, полиция им запретила совершать какие-то противоправные действия, а они нам сказали, то есть сейчас полиция уедет, и мы продолжим все дальше так же делать. Син власника квартири, де проходить ремонт, коментувати ситуацію відмовляється. Каже, усі документи має, але показувати не буде. Мовляв, керівництво ОСББ в цьому питанні некомпетентне. У вас архітектура, конструктора просчитали нагрузки? Материалы. Так покажите, ребят, ну в чем сложность? Вам. А кому? Ну а вы компетентны? Да, да. На каком основании? Мешканці кажуть, вони втомилися вмовляти сусідів і бояться за долю своєї багатоповерхівки. Тож поскаржилися на впертих сусідів до управління архітектурно-будівельного контролю. Від мешканців будинку надходила заява. На теперішній час інспектор підготовлює документи для проведення перевірки. Як тільки він буде готов здійснити перевірку, він одразу з'явиться на об'єкті. В профільному управлінні міськради кажуть, поки інспектор все не огляне і не з'ясує, чи є відповідні дозволи, ремонтні роботи у квартирі мають припинити. Чи дослухається цих попереджень власник помешкання – невідомо. Решта ж людей з нетерпінням чекають перевірки, аби розставити усі крапки над «і». Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».